Волонтери купили цю автівку у неробочому стані задешево. На власні кошти. 5 місяців лагодили і модернізували для потреб військових у зоні АТО. Це транспорт, а не бойова техніка. Та він вкрай необхідний, адже на БТРі за водою не з'їздиш. Машина вже багато разів побувала на передовій, возила гуманітарні вантажі. Тепер її передають військовим у постійне користування. Волонтери виїжджають вночі. У зоні конфлікту їх вже чекають бійці 93-ї бригади. Та ж сама їжа, вода, боєкомплект, якісь там от, такі господарські потреби. Така машина дуже необхідна, тому що вони вимушені там їздити матрас привезти якийсь чи кровать Уралом. От. Або за водою їдуть на БМП. Було збільшено довжину кузова. Для того, щоб перевозити більш зручно було вантажі і була можливість перевозити поранених. Довелося також здійснити в зв'язку з цим регулювання торсіонів, трошки підняти задню частину, бо вона тоді під вагою просідає.